Це територія Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішні. Тут семеро ковалів створюють роботи з теми пластика тіла людини. Ілья Поп'юк працює в парі з асистенткою Єлизаветою. Вони приїхали з Києва. Виконується робота жіноче тіло. Йде третій день, коли ми майже цю фігуру робимо двохметрову. Сталь, листова сталь, і йде дефування, карбівка, скажімо, таким на гарячу, витягування форми. 27-річний львів'янин Олег Філевич створює роботу вітролом. Я її буду піднімати десь над землею, вона буде десь так на висоті 1,5 метри, і вона має від вітру крутитись. Інструменти різноманітні, молотки, підкладні, ударні. Зараз не обходиться без електроінструменту, воно полегшує роботу. Ну, якби можна пробувати це робити, як все в давнину, рубати, але це довше, і так як у нас досить невеликий термін. А це Ніка Музичко. Вона єдина жінка, що бере участь у фестивалі. Це от п'ятий фестиваль, коли я сюди приїжджаю. Протягом цього часу ковальцем не займаюся. Я за освітою скульптор, і тобто я працюю не тільки з металом, з іншими матеріалами. От там і там бетон, камінь, дерево. В мене такий там нетиповий матеріал — це перфорований лист. Я, в принципі, з ним ніколи не працювала. В мене така просто відпочиваюча постать. Фігура людини, кажу, яка намагається не втратити свою людськість, знайти себе в такому дуже вже індустріалізованому світі. Такий фестиваль в Опішні організували вдев'яте, розповідає Антон Плохой. Представлять по одній великій роботі основній, це скульптура, тобто це досить великий об'єм. Тут є чисте ковання, тут є робота більше з нарізним металом, з фактурним, є по суті карбування. Ми даємо час з понеділка і до п'ятниці. В суботу десь всередині дня працює журі, оцінюються їхні роботи, визначаються переможці, а вже ближче до вечора йде нагородження. Вікторія Чир, Сергій Єрохов. Новини ЮА Полтава.